Ну, звичайно, я був у Калуші. Дуже важко жити в Івано-Франківську і не бувати в Калуші. А тут живе Іздрик, і я доволі багато разів бував у справах тут, зустрічаючи тут Іздрика, і ми свого часу тут і часопис «Четвер» готували. Це трохи забобонна людина, і я боюся так постійно про це вже розповідати. Я ніколи, до речі, цього не робив, але тепер ніби такий особливий час, в якому ми опинилися і в якому намагаємося якось боротися, так, із ворогом, із обставинами. Я трошки інші речі роблю, ніж зазвичай. Тобто, наприклад, розповідаю про книжку, яку ще не написав і не знаю, коли її допишу. Ну, в будь-якому разі це буде збірка історій, в центрі якої буде хлопчик, тобто його ще зарано трошки називати підлітком, ну такий, може, 11-річний, який спостерігає навколо себе, ну, напевно, це можна назвати теж словом війна. Він спостерігає, він відчуває, що в його країні відбувається якась війна. Ну, ось так, хіба вас заінтригує трохи? Який вам перфекціонізм заважає в житті повсякденному? Ну, він, звичайно, це позитивна риса, на мій погляд. Ну, тобто, якщо він мені в чомусь заважає, то я, звичайно, на себе починаю злитися там. Але в результаті це в чомусь мені допомагає. Тобто, ну, скажімо так, я починаю навчатися чомусь. Ніколи не перестаю вчитися і думаю, що це непогано. Слово, на жаль, не може ні зупинити війну, ні допомогти її швидше закінчити, тим більше закінчити перемогою. Але слово – це така потреба швидше. Це потреба висловлюватись під час війни дуже важлива. Ми залишаємося людьми. І залишатися людьми під час війни – це теж дуже важливо. Оця потреба говорити словами, говорити образами, говорити про важливі речі, про любов, дружбу, також про ненависть. Найкраще це консервується, зберігається у вигляді літературних творів. Тому, я думаю, слово було і залишається дуже важливим. Але не треба наївно думати про те, що воно вирішить результат війни. Воно дещо інше нам допоможе зробити.